Легенда, як виникли Карпати. Колись на іншій планеті була величезна рівнина, кінця краю якій не було видно. Рівнина зеленіла шовковими травами, вічно зеленими смереками і ялинами, могутніми буками і яворами, берестами й тополями. Долиною текли потічки та річки, багаті на псхругів та іншу дрібну й велику рибу. Володарем долини був велетень наймення Селун. Коли йшов Селун, від його кроку земля здригалася. Розповідають, що Селун добре розумівся на газдівстві, мав безліч усякої худоби – череди корів та волів, отари овець, табуни коней, стада буйволів та свиней паслись на толоках і бродили лісами. Тисячі качок та гусей плавали в ставках, багато курей – куткудакало на фермах. Жив цей газда в прекрасному палаці із білого мармуру, з високими шпилями, які сягали аж до самих хмар. Було там стільки кімнат, що легко можна було заблудитися. А в помешканні добра всякого. Вночі Селун спав у золотій колисці, вистеленій дорогими килимами, а вдень звик відпочивати в срібному кріслі. На широкій долині слуги землю обробляли, хліб вирощували, за худобою доглядали і птицю годували. Люди мучилися, від зорі до зорі працювали, багатство примножували. Та не собі, а Селунові. Слуги і служниці жили не в палаці, а далеко від нього, в дерев'яних зрубах та землянках. Бо не хотів господар, щоб у світлицях смерділо гноєм чи людським потом. Ні чоловіки, ні жінки – ні літні, ані молодь не сміли покидати маєток Селуна і йти собі шукати іншої роботи. Мусили жити і вмирати кріпаками. Поміж цієї челяді жив хлопець наймення Карпо-Дніпровський, що прийшов сюди від берегів Дніпра. Він подався в мандри ще 10-річним хлопчиком шукати щастя. Бо батько помер, а мати жила бідно, і він мусив їй чимось допомогти. Служив Карпо рік, другий, п'ятий. Як і всі, косив траву, орав і сіяв пшеницю та жито, ячмінь і овес, збирав хліб. Не тільки за себе працював, а й іншим допомагав, бо жалів слабших. Полюбили його усі слуги і служниці. Карпо ненавидів тих, хто панові низько кланявся, до самих ніг нахилявся. Тяжко йому було дивитись, як Селун усе збирає, а народ голодує. Коли Карпові сповнилось від роду 20 літ, вирішив додому повертатись. Він був певний, що за добру працю пан йому заплатить, і він, Карпо, повернеться до матері не з порожніми руками. І тільки про це тепер і думав. Усе міркував, як із паном поговорити про розрахунок. Раз уночі він вийшов на двір освіжитися. Проходив коло найміцьких хатинок і побачив раптом якусь тінь. Скоро впізнав, що то Селун. Той ішов подивитися, як худоба ночує і чи все в порядку. Карпо подумав, що саме час поговорити із паном. «Чому ти тут, Карпе?» – озвався Селун, упізнавши хлопця. «Чи не дівча виглядаєш?» «Не дівча», – відповідає Карпо. «А вас, світлий пане, маю з вами поговорити. Служив я вам довго і чесно, та маю додому вертатися, аби матінку живою застати. Платню за службу хочу попросити». Селун спочатку подумав, що слуга жартує, бо досі ніхто не наважувався на те, щоб проситися геть від нього. Та й платні ніхто не вимагав. Але Карпо і не думав відступати. «Я чесно служив, світлий пане, і моя робота, гадаю, щось коштує. Нікуди не підеш», розізлився пан. «То я вже знаю, коли й куди мої слуги повинні ходити». «Я піду, пане», настоював Карпо. «Лише ще раз вам мушу сказати, що моя робота чогось коштує». Це вже була нечувана зухвалість, якої пан простити не міг. «Туди, під землю тебе відпущу», лютився він. «Там буде твоя платня». Та хлопець не відступив ні на крок. «За мою роботу, пане, прийдеться платити», – ще раз нагадав Карпо, ніби й не чув панської погрози.
Ця відповідь ще більше розізлила пана. Він скипів так, що аж очі кров'ю налилися, а з рота вогонь цапнув. Схопив він Карпа своїми дужими руками, підняв і вдарив ним об землю. Ударив так, що аж яма зробилася. Але слуга звівся на ноги і відчув у собі непереможну силу. То, мабуть, землиця йому подарувала за те, що робив на ній. Схопив Карпо пана, вдарив ним об землю, далі ще раз і ще раз, і не витримала матінка землиця тих ударів. Розкололася. І опинився Селун у підземній печері, в яку гадав загнати непокірного слугу. Даремне він хотів вибратись на поверхню. Земля закрилася, і не можна було знайти жодної щілинки. Тоді вдався Селун до своєї сили. Вдарив ногою в земну кору. Вона вигнулася та не відчинилася. Вдарив другою. Вигнулася ще більше, а відчинитися не хоче. Пробував головою пробивати, плечима витискати. Та все марно. Кулаками гатив. Теж не допомогло. Але від його ударів гора за горою робилася. І чим дужче кидав собою Селун велетень, тим вищі гори піднімались навколо. А найдужче бив собою там, де Гуцульщина. І там гори вигиналися найвищі. Уранці, як прокинулись наймити і побачили, що сталося, дуже здивувались. Навколо гори, а там, де був палац, нічого не лишилося. Усе провалилося у прірву. Раптом із-під землі вдарила вода і заповнила ту прірву. Чудувалися люди, а скоро зібрались на ту велику раду, як далі бути і як жити. Вирішили в цьому краї залишитися. Озеро назвали Синевирським, бо було синє-синє, як небо. А горам, на честь Карпа, дали ймення Карпати. Люди зажили по-новому. Одні залишились на рівнині, інші подалися в гори, орали, сіяли, хліб вирощували і худобу доглядали. Навчилися ліси рубати і хати будувати. Кажуть, що Селун ще й досі не затих під землею, пробує вирватися, але вже не викидає гори, бо постарів і сили такої немає. То вже не вирватись йому на поверхню ніколи. Озвучила Крива Дар'я для довідка Біз.UA.